Що саме головне, що ми сьогодні робимо і робимо вільно, те, що ми збільшуємо кількість проведення досліджувань. Ми пам'ятаємо і минулорічні події, і пам'ятаємо те, що нам ставили задачу, що ми рушили тестування, ми їх дійсно рушили. Якщо дивитися всі ті дашборди, які є, ми їх активно збільшуємо. Але це головне, головне в тому полягає, що ми зобов'язані роз'єднати ланцюги, своєчасно діагностувати, але саме головне – наша свідомість і проведення всіх протиепідемічних заходів, які є на сьогодні. Ну, бачите, ми пересягнули дійсно рубіж 543, у нас було 19.03. І 19.03, як ви бачите, одне до одного логічно пов'язано, ми мали 14 летальних випадків. На жаль, за, можу говорити, тут немає, за, на сьогодні ми теж маємо 12 летальних випадків. Якщо ми раніше говорили про летальні випадки, це ті, які в стаціонарах, ми говорили про вікову групу 80, то ми можемо говорити, що вікова структура зовсім змінилася. Це молоді люди, які мають серйозну супутню патологію.